Так, чик. Заметил. Так. Сейчас мы вот так. Так, сейчас мы вот так, да. Опа. Просто я хочу тут паркануться наверху. Может, кто-то не хочет, а я хочу. Так, наярю. Що я наярювати? Хоп. Напоминайте, щоб я вас опускав, піднімав. Так. 133. Ладно, потім перезвоним. Добрий день. Там 133. Краска. Опасный груз. Нужно кулек ему. Думал, игрока мы пидипру. Дивіться, якась фундучна паста. І карта є плата. Ні, не потрібно. Дякую. До побачення. Так, місія завершена. Ну да. Ну я в розетку зайшов, а що ти там хотіла? Кого мало? Так два куска я тобі оставлю, два заберу. Да, два оставлю. Та не хочу. Так, хорошо, зараз я буду вже валити додому. Все, давай. В ожидании чуда. Чего его объедаться, скажите мне. Два кусочка хлеба мадемуазель, два суби, та и все. Будет общий. Пицца у нас осталась после вчерашней. Шашлик-башлик весь мы съели. Так что, сейчас мы глянем, что у нас там по времени. Ох и жарко. Сонце гріє аж пече. Тут тече. Так, а ну зараз, друзі. А не забувайте підписуватися. Не забувайте ставити лайк. Зараз.
Оп, давайте ще тоді зі мною чуть-чуть проїдемося. Все, хліба я не беру, огірки завтра. То вичисляю, можна пішу походку чи прогулку, як там. Пішу прогулочку можна завтра буде зробити. Так що все одно. А може дощ відмінять. Так, кого курс долара цікавий? 39.40. Ну, в принципі, бачите. Так, туди-сюди стриба. То більше, то менше, в принципі. Як все буде гаразд, як все вийде, все буде чики-піки. Поїдемо, це виходить, післязавтра, да? Поїдемо на Левадич. З Конкорда, як нам глядач підписник предлагав цей маршрут. З Конкорда в сторону Левади. Там він називав вулиці, я не пам'ятаю їх, ну, маршрут Японія. Виїдемо на Леваді і з'їздимо, глянемо, там у них пляж є такий на Леваді, куди вони ходять, я так думаю, відпочивати. Там і дитяча площадка зроблена. Ось такі. Все обустроєно. Нормально. Ну, я бачив там, не чую, що молодий чоловік. Їду на велосипеді, молодий чоловік. Це, коротше, якщо не ошибаюся. Тут є бабон. Не знаю, чи вона є. От це підходить і каже, пішліть там мені, купимо в аптеку якісь лікарства там, або пішліть там, купуйте мені там ще щось. Я не знаю, це вона чи не вона. Ну це те саме, що я за тих чуваків розказував. Їду, встаю з велосипеда, останавлюсь, встаю з велосипеда, воно підходу сигарети не буде, я що, курю? Це теж странно. Їду на велосипеді, вона кричить молодий чоловік. Я ж не твій внук. І не син. Жорстко, но правда. Ой, в холодку хорошо. Кота я накормлю, то там мені написали, що я котові не купую за 12 гривень. Колись котові купив, поняли, плавлений сирок. Ну, тому що не було котячої цієї їди, цих пакетиків. Я, коротше, і там хуторки було закрито, де там відділ для котів чи щось. Подумаю, плавлений сирок такий, думаю, всі люблять плавлений сирок в СССР. На закуску її обрали. Така популярна штука. Ні. Поламав на кусочки, мені не захотіло те говно їсти. Ну, в смислі, сирок плавлений це говно. Кішка посчитала, ні, ніфіга, що ти мені отстой даєш. Тобто їх нормально, ці, що возле магазинів тусять. Коти, кішки, їх прикармлюють кормом, тим з пакетом, сухим, ну, коротше, разним. Так що ви за них не переживайте. Вони не голодують. Так, зараз ми з вами попрощаємося. Хто не підписаний, підпишіться, мені буде дуже приємно. Поставте лайк, пишіть коменти, я по максимуму відповідаю. Так що я сам уже хочу на Леваду, ми ж на Подолі. На Леваді були, коли воно ще не було все зелене. Тепер треба ж всі ці самі маршрути
об'їхати з вами. Весною, як все зелене. Весна, начало літа. А, може в цей хуторок? Блін, я думав в этот, маркетоп ще зайти глянути. То який лимон, то шукаю. В определенных местах. Хоча можна туди зайти, заїхати, глянути. Туди, сюди. Так само і это.